ми хочемо, щоб вона була пишна і зеленіша, і не маленька, тому що донечка наша любить, щоб була не маленька ялинка. Вона вважає, чим більша ялинка, тим більше під ній подарунків буде. У Сумах погода зовсім не зимова, цілий день іде дощ, втім на продаж ялинок це майже не впливає. Люди потроху обирають собі новорічну красуню. Ажіотажу на ялинковому базарі немає. Здебільшого купують зелені деревця подружжя з дітьми. Все рівно є якийсь настрій. Стараємося для дітей, щоб їм було гарно. Стараємося показувати позитив. Хочеться свята, а бачите, як ми святкуємо. Продавці запевняють, ціни на хвойні не змінились. На рівні минулого року. Не дорожче. Але покупці кажуть, вартість зависока. І справді гарне деревце ще треба пошукати. Та одностороння 450 гривень. Я вважаю, що це дуже дорого. А там були ближче до того самого, до універмага, там подешевше набагато. Да, там 350 максимальна була ціна. Не будемо вибирати. Дітки маленькі вдома, не відмовимося, будемо купляти. В половини дешевше можна купити збірну ялину з гілок. Причому не лише з місцевих хвойних, а навіть із закарпатських. На підставочках 200 гривень. Уже ми рубаємо ветки, запускаємо ветки. І робимо ту підставочку. Самирека з Закарпаття приїхала, вона, видите, така як красива. Самирека та Закарпаття приїхала. Вона дорожча? Ні, майже ціна однакова. І такі хвойні, як і бани, приваблюють не лише ціною. Там можна вибрати за ту саму ціну ялиночку таку. Ну тільки ж вона, напевно, з минулого року долежала до сьогодні. Кольор у неї трошки не такий, як треба. А от найпишнішу та найбільшу ялинку на базарі віддають взагалі задарма. Навіть, я кажу, забірять, просто так не хочуть люди забрати. Вони нігде ставити його. Він дуже огромний, він шикарний, вона така файна вона. Бо верхівка дерева зламалася при транспортуванні. Хто буде брати його, я як ніс буде наклоняти, його на місце скручу я його. Більшим попитом серед покупців традиційно користуються сосни. В минулому році перший раз ми взяли не сосну, а ялинку на всю вишину, до потолка, скажімо так. І в минулому році ми винесли два БМВ-шних пакета волочок. Думаємо, на наступний рік вже, мабуть, так не будемо експериментувати, тому що ще, мабуть, до 8 березня ми то в матрасах, на дивані, на кроваті знаходили ці волочки. На кожному дереві має бути наліпка зі штрих-кодом. Везде, де чіпи стоять, то легально. Воно показує, коли рублено, откуда привезено, якого лісничества, воно все показує. Ваші звідки? З середина Буда, Краснополі. Пишна ялинкова алея прикрашає цілу вулицю у Чернівцях. І так тут щороку. Хвоя повсюди. На різний смак і гаманець. Я хочу купити ялиночку. В яку вона ціну? 350 гривень. Вона чіпована, так? Так, чіпована. Ну, покажіть, як. Документ є. Пані Алла запевнює, усі ялинки легальні. Бачите чіп. І її перевіряють спеціальний пристрій такий, що пікає, от і все. Ялинку можна обрати від сотні гривень. Є тут і красуні із Данії. Це дерева за кілька тисяч гривень із дуже пишною хвоєю насиченого кольору. Поруч продавці все ж пропонують придивитися до ялиці з українських Карпат за 400 гривень. Щоб перевірити на свіжість, радять злегка потягти за гілля. Ви кажете, що вона витримає всі свята, не обсипеться. Так, так. Місяць буде стояти, що прийде. Покупці обходять деревця, прицінюються і обирають. У нас небагато місця і треба така ялинка, щоб гарно смотрілась на підвіконні. Такою вибрали, ціна такої ялинки 300 гривень. Іван із братами чи не найактивніші продавці, кажуть, частину вторгованого віддають на ЗСУ, бо там служить їхній батько. Ялинки хлопці складають з гілочок власноруч. Як ти робиш? Збирається перший раз, складається велика гілочка, вона збирається за вершок і тут накладається маленький, потім більший, так. Я вирішила все ж таки купити у цих хлопчиків ялинку з гілочок, створену твоїми руками, так, так. Ось тобі 200 гривень. Радість, дякую. І тобі так само. Нам перемоги. Юлія Зайцева, Олександр Фечун, Майя Гумена, Юрій Радуляк, Суми, Чернівці, Інтер, подробиці, марафон, єдині новини.